В Україні можуть підвищити ціну на солодкі та газовані напої. Хочуть зробити це за рахунок підвищення акцизу. Дуже мені сподобалось те, що цей проект все ж таки прийшов декілька читань, його підтримали. Він претерпів деякі доопрацювання, але він і далі його підтримують. Можна говорити про те, що даний законопроект знаходиться на фінішному етапі, на якому, все ж таки, я сподіваюся, він прийме в життя, він буде запроваджений і застосовуватися. Якщо порівнювати податок на солодкі напої у європейських країнах та Україні, то у нас він буде доволі низьким – 4 гривні за кожен літр напою. Це саме високий, як ми бачимо тут в Бельгії, з середньою ставкою він за літр напою 0,53 євро. Як зазначає пані Наталя, кошти, отримані з цих податків, буде розділено на 2 категорії. Ці кошти будуть скеровані саме на дитяче харчування і на ліки для хворих, виділені на конкретний напрямок, в якому буде застосовуватися спрямовані ці кошти. Це дуже великий плюс для тих, хто потребує допомоги від держави. У солодких напоях немає нічого корисного, а от кошти можна буде використати з користю для населення.